В попередні воєнні роки широко представлена спеціальна тема «Війна в Україні. Світ проти війни в Україні». А ми дякуємо композитору, автору і виконавцю Ігорю Лаврику за чудове музичне занурення у тематичну атмосферу виставки та з радістю запрошуємо його виконати ще декілька композицій. Наступна пісня присвячена найкращому майбутньому України. Сонечко сідає, серденько горить, листя на деревах так безстійно шелестить. Вітерець собою ніжно обійма, не натовка ждала на добра. Вечір на подвір'ї, вишні у саду, так приємно посидіти десь у холоду. Хтось із ким гуляє, над нею сила, не натовка ждала на добра. Цей чарівний спів бентежить душеньку мою, десь на полоні, мов вдома, не натовка ждала на Петра. Стогне земля, тліють поля, все повернем і заживем. Наші засіяли луки і гори, начебто здійснилися мрії всі мої. Все село гуляє, зацвіла верба, де натовка ждала на Петра. Стогне земля, тліють поля, все повернем і заживем. Згадує бабуся молоді часи, це була пора її чарівної краси, як вона гуляла з ночі до рання, як вона чекала на Петра.